2025 рік. У вас є потреба продати пай. При цьому є паралельне питання, як це зробити, аби не прогадати. Як його продати дорого, надійно, оперативно. Агрокомпанія «Ланей», мене звати Матвій. Ми залюбки та безкоштовно проаналізуємо вашу земельну ділянку і надамо вам чудову пропозицію. Навіть якщо вона в оренді, навіть якщо ви знаходитесь за кордоном, навіть якщо ваша ділянка є проблематична і на неї, до прикладу, накладений арешт або різні інші фінансові обтяження. Кожна ситуація нами аналізується індивідуально. Для вас це безкоштовно, звертайтеся. Номери телефонів є у даній соціальній мережі, у будь-якій іншій. На нашому сайті є 4 номери, по яких ви можете з нами зв'язатися. Будемо раді бути корисними кожному. Вдалого дня!